Сплачувати новий податок необхідно як за житлову нерухомість, так і за нежитлову. Тобто за квартири і будинки, сараї, хліви, літні кухні, вбиральні та погреби. Відсоток податку обчислюється, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати. Максимум становить 41 гривня за 1 квадратний метр. Зараз проводиться вручення податкових повідомлень рішень на сплату цього податку. Платниками є фізичні особи за ставками, прийнятими сільськими, міськими ратами. Відповідно. В минулому році ставка для об'єктів житлової нерухомості максимальною була 2%, для об'єктів нежитлової нерухомості – 1%. Але це ставки приймаються сільськими і міськими радами. Тобто вони, сільська рада може прийняти як максимальну ставку 1% або мінімальну ставку 0,01%. Податок нараховується лише на площу, яка перевищує 60 квадратних метрів для квартир та 120 для будинків. Додатковий податок в розмірі 25 тисяч гривень встановлений для квартир площею понад 300 квадратних метрів і будинків більших за 500 квадратів. Для об'єктів житлової нерухомості є пільги. Для квартир 60 квадратів, для будинків 120 квадратів і якщо у власності є квартира і будинок сукупною площею 180 квадратів. На це дається пільга. Все, що перевищує за кожен метр, нараховується податок. Для об'єктів нежитлової нерухомості пільг немає. Окремі категорії осіб звільнені від сплати податків на нерухомість. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, які виховуються одинокими матерями. Також не обкладатимуться податком і дитячі будинки сімейного типу та нерухомість у зоні відчуження. Усім решта, площа чиїх квартир, будинків чи інших об'єктів перевищує встановлені законом норми, потрібно сплатити податок до 28 серпня. А тим, хто забариться, буде нараховано штрафні санкції у розмірі від 10 до 20% від суми податку.